Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Колишній голова Національного банку Кирило Шевченко, якого оголосили міжнародний розшук, нині мешкає у столиці Австрії Відні. Українські віп-біженці обживаються у Відні, політики їздять туди вирішувати справи, а окремі експосадовці переховуються від правосуддя. Поки в Україні триває жорстока війна, люди донатять останні гривні на ЗСУ. Шевченко проживає в будинку з власним СПА, фітнес-центром і басейном. Більше того, в будівлі унікальний навіть для Відня. Колись мешкав віденський заможній клас, йдеться у розслідуванні УП батальйон Відень 2, втікачі роди чи депутати-міністри. Як зазначається у розслідуванні, Шевченко багато часу проводить вдома. Протягом декількох днів ми під'їжджаємо за цією ж адресою, але колишнього можновладця більше не вдається помітити, натомість на третьому поверсі будинку іноді горить світло, говориться у розслідуванні. Австрійську столицю визнано одним з найкращих і найзручніших міст для життя, і там рятується від війни багато від біженців із України. Журналіст УП Михайло Ткач разом зі знімальною групою спостерігав за переміщенням Шевченка у австрійській столиці. Шевченка у Відні помітили в компанії екс-заступника міністра юстиції Дениса Чернишова, якого також оголошено в розшук. Крім того, було опубліковано фото, на якому колишнього главу НБУ зафіксовано зі ще з одним фігурантом розслідування Національного антикорупційного бюро України, колишнім депутатом від блоку Петра Порошенка Олександром Грановським, якого під час президентства Порошенка називали куратором президента в судах та прокуратурі. Журналісти неодноразово фільмували його зустрічі з суддями та прокурорами. Грановський за часів президентства Порошенка був негласним сірим кардиналом правоохоронної системи, зокрема опікувався закупівлями газу і продажем добрив з найбільшого державного хімічного підприємства. Оточення Порошенка там повністю все контролювало. Ймовірно, Грановський втік з України саме через цю справу. Шевченко і Грановський обоє оголошені в розшук і переховуються від НАБУ САП за кордоном, а ще ВАКС фактично паралельно обирає обом заочні запобіжки. Рішення по запобіжках відкриває для НАБУ дорогу для внесення цих бійців у бази Інтерполу, а також дозволить у майбутньому вимагати їх екстрадиції, пише ЦПК. Ще вчора адвокати Грановського божилися, що їхній клієнт постійно перебуває на Кіпрі, аж ось вже кава у Відні. Байдуже, про що вони там домовляються, але ЦПК ретельно відстежує роботу антикорупційних органів, а в цих двох кейсах тепер тим більше, і ми не дамо навіть найменшого шансу злити справи чи по-тихому домовитися, додали в ЦПК. Та на цьому пригоди не завершуються. У Відні знайшли зятя Юлії Тимошенко. У травні зять Юлії Тимошенко, Артур Чечоткін, тусив у Парижі, а тепер, судячи зі всього, насолоджується комфортним і мирним життям у Відні. За даними УП, його дружина Євгенія Тимошенко з дітьми перебуває в Дубаї. Бахматюка також бачили у Відні в компанії редактора проросійського видання «Страна.UA» Ігоря Гужви, який втік з України в 2017 році. Журналістам вдалося знайти австрійський маєток Бахматюка. Він розташований у 20 хвилинах від Відня на околиці котежного містечка Фонтанна. На вулицях Відня неодноразово було помічено автомобіль, пов'язаний з бізнесменом Ігорем Вороновим. Незабаром самого Воронова вдалося побачити в одному з готелів. Також у столиці Австрії помітили автівку, якою користується народний депутат минулого скликання від блоку Петра Порошенка Дмитро Андрієвський. Авто зареєстроване на батька депутата ОПЗЖ Ігоря Абрамовича і машину батька колишнього депутата від БПП Сергія Березенка. Ткач зафіксував і транспорт сина колишнього спікера Ради Володимира Литвина Івана Литвина. В одному з готелів також зафільмували зустріч керівника фракції «Слуга народу» Давіда Арахамії та непублічного бізнесмена Веміра Давитяна. За даними джерел УП, у Відні Арахамія зустрічався з бізнесменом Дмитром Фірташем. У коментарі виданню Арахамія сказав, що перебував у столиці Австрії з 9 по 11 листопада, повертаючись з робочої поїздки до Ізраїлю, і сплатив 1075 євро за проживання в готелі. Давитян розповів журналістам, що був відряджений з волонтерських питань і вже наступного дня повернувся в Україну. Журналісти УП у новій серії «Батальйон Відень» повідомляють, що в австрійському місті було помічено автомобіль чоловіка телеведучої Тетяни Терехової, автомобіль, який записаний на компанію сина екс-спікера Ради Володимира Литвина, Івана Литвина, автомобіль Ольги Огнєвої, сестри співвласника фармакомпанії «Дарниця» Гліба Загорія та інші. Як бачимо, у Відні тісно від українських віпів. Комусь війна, а комусь розкіш чи втеча, та де б не ховались винуватці, їх знайдуть, а час відповіді обов'язково настане. На цьому мене все. Підписуйтесь на канал блога Разумовського, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.